У трьох багатоповерхівках на СТО та автомийці в районі Масани у Чернігові поки що не буде водопостачання. Все через порив на водопроводі, який стався сьогодні близько 7:15 ранку. Про це Суспільному розповів начальник водопровідних мереж Чернігівводоканалу Ігор Грищенко. За його словами, це асбестоцементна труба, яка постачає воду з мікрорайону ЗАЗ до мікрорайону Масани. Причину пориву поки що не встановили. Для цього треба розкрити це місце встановлення колодязя, подивитися наявність гільз в колодязі, в якому місці пройшла руйнація труби. Ця труба була введена в експлуатацію 1984 року, каже Ігор Грищенко. Її товщина – 3 сантиметри, діаметр – 400 міліметрів. За його словами, 2 місяці тому в цьому ж місці Чернігівводоканал проводив врізку для новобудови, яка розташована поряд. 12 вересня була виконана врізка відповідно до проєктної документації. Врізка виконувалася спеціалізованим обладнанням і питань по врізці не було. За словами Ігоря Грищенка, до будинків, які залишилися без води, поїхали водовозки. Критичної ситуації такої для міста Чернігова немає. Єдине, що може бути, це скаламучення води і поява осаду у воді. Може бути погіршення якості води як в районі ЗАЗ, так в районі Масанів-Подусівки і, можливо, центральна частина міста. У Чернігівводоканалі рекомендують людям мати вдома запас води.